Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Законні умови вручення повістки. Де, кому та хто? Тож про це нам розкаже фахівець системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі Олександр Юхименко. Олександре, вітаємо вас. Доброго дня. Чи є в нас наразі якісь зміни по цій темі, взагалі, вручення повістки, мобілізації? Ну, взагалі, зміни не відбувалися з 24 лютого, з періоду введення в указу військового стану про загальну мобілізацію. Тобто, в нас наразі триває повна мобілізація, і змін та роз'яснень поки що ніяких не надходило. Але з урахуванням вже 8 місяця війни, а також питань, з якими до нас звертаються люди, питань, які не врегульовані законодавством, про це можна більш наразі детально поспілкуватися. Що стосується вручення повісток? Повістки можна вручати будь-де. Тобто законодавчо не врегульовано саме, де це повинні робити. Тобто повістку можна отримати як на блокпості, так і в громадському місці, так і за місцем мешкання або там за місцем працевлаштування. Однак є види саме у повісток, яка це повістка, ким вона видана, та саме яка інформація міститься в повістці. У нас взагалі наразі існує 4 види повісток. Це уточнення облікових даних на проходження медичної комісії, повістка про відправлення військову частину та, наприклад, мобілізаційні розпорядження. Що стосується повісток, які наразі люди отримують на блокпостах або в інших місцях, це в переважній більшості для уточнення облікових даних, оскільки там командування РТЦК СП, колишніх міських комісаріатів, не може знати, наприклад, про особу, яка 20 років назад закінчила проходження військової служби, наприклад, є у неї якась інвалідність, є права на відстрочки, їм потрібно викликати дану особу для уточнення даних. Потім, після уточнення облікових даних, вивчення кандидата на проходження військової служби, особі надаються повістка для проходження медичної комісії. Медична комісія може проходитися як безпосередньо у закладі районного центру комплектування соціальної підтримки, так і в інших місцях, тобто в лікарні або в інших місцях, де це визначено у відповідному центрі комплектування соціальної підтримки. Потім, в разі проходження медкомісії і визначення ступеня придатності особи до військової служби, особі вручається мобілізаційне розпорядження, тобто повістка про прибуття до військової частини, так називаємо в люді бойова повістка, там мобілізаційне розпорядження, що особа мобілізована відповідно там до указу президента та введення в дії військового стану. Що стосується саме вручень, багато у нас особисто як юристів до нас звертаються вручення повістки на блокпостах уповноваженими та неуповноваженими на це особами. Багато виникає питання скаржень повісток, оскільки повістку можуть вручати органи місцевого самоврядування, отримавши відповідне розпорядження від керівника районного центру комплектування соціальної підтримки, посадові особи, наприклад, там керівники адміністрації, також керівники підприємств установ, незалежно від форм власності, та голови житлових кооперативів. Тобто повістку можуть надати, але повістку можуть виключно надати уже з записаними обліковими даними. Тобто, що саме, наприклад, на підприємство приходить повідомлення про те, що необхідні такі та працівники, наприклад, відповідно там до указу, до наказу уповноважених осіб Генерального штабу, наприклад, там спеціальність військова спеціальність, ця повістка буде якби законна. Особі прислали, про особу знають, і особу там викликають до уточнення облікових даних. Що стосується вручення повісток працівниками поліції, військовослужбовцями територіальної оборони на блокпостах, саме якщо, наприклад, особа їде, її зупинили і заповняють пусту повістку, це законодавчо така процедура не визначена. Тобто таку повістку можна оскаржити. Яким чином це зробити? Якщо особу зупинили для, наприклад, там опитування або ще якось інші підстави і видають потім повістку або виписують повістку, і особа бачить, наприклад, що повістку
виписують не уповноважені представники органів місцевого самоврядування, тобто, або представники, які мають розпорядження керівника РЦСК та СП, а просто, наприклад, звичайні люди записують дані і надають повістку. Якщо дана повістка не має печатки, не має підпису керівника РЦСК і СП, її можна оскаржити. Яким чином це зробити, наприклад, або попрохати даних осіб, які виписують дану повістку, скласти акт і в цьому акті зазначити про те, що, наприклад, немає печаті, немає, ви свої облікові дані повідомили, я такий-то, такий-то, фамілія, ім'я, по батькові, паспортні дані, але там ця повістка, там, я вважаю, незаконна, оскільки там немає печатки, немає розпорядження. І скласти акт. Даний акт направиться на РТЦК СП, і військовий комісар або, наприклад, уповноважені особи зможуть переглянути дійсно підстави законності, незаконності. Якщо цю повістку було вручено незаконно, то потім особа отримає уже безпосередню повістку, яка буде визначена законом порядки. Оскільки люди звертаються саме на оскарження, але не фіксують порушення. А якщо не фіксують порушення, дійсно повістка вважається вручена законно. Тобто потім дуже тяжко в юридичному, на юридичному боці, наприклад, оскаржити дану повістку. Плюс з урахуванням ситуації та 8 місяці вже є і судова практика, де чітко зазначено, що саму повістку оскаржити це не є якимось рішенням чи бездіяльністю. Тобто, в принципі, оскаржити її потрібно безпосередньо до органів РТЦК і СП, можна звернутися до органів військової прокуратури та до уповноваженого омбудсмена, тобто уповноваженого з прав людини, наприклад, за порушення там мобілізації чи інших дій. Але це все краще робити з правниками або, наприклад, з представниками. Що від особи потрібно? Це зафіксувати факт того, що, наприклад, вона вважає, що це повістка незаконна, скласти акт, акт направляється до уповноважених осіб, які зможуть, наприклад, надати роз'яснення, пояснення, і після цього тільки приймати якісь дії. Але також я зазначав, що люди запитували саме відповідне розпорядження. Оскільки, якщо є розпорядження, то дана повістка є законною. Що стосується відповідальності, наприклад, за умов особливого періоду, це є кримінальна відповідальність за ухилення від осіб від мобілізації. Може бути як кримінальна, так і адміністративна. Адміністративна – це якщо особа отримала повістку для уточнення облікових даних, наприклад, і не з'явилася до військкомату без поважних на це причин, тоді керівники РТСК СП можуть класти адмінпротокол. Сума штрафу буде там від 5000 до 3500, це в разі порушення. В разі повторного отримання цією особою повістки, якщо вони з'явилися, це вже буде дійсно підставою для надання інформації, передання документів до органів національної поліції та саме ініціювання статті 356, тобто ухилення від мобілізації, від призову. Але це те, що стосується не резервістів, не осіб, яким вручено мобілізаційне розпорядження. Тобто ті люди, які проходили військову службу, які мають облікову спеціальність, з моменту мобілізації зобов'язані були та зобов'язані з'явитися до центру комплектування соціальної підтримки там для вирішення подальшої участі у, наприклад, в тій ж самій мобілізації та проходження військової служби. Ми вже повідомили, що є адміністративна відповідальність та кримінальна, підстави адміністративно-кримінальної відповідальності та порядок оскарження. Які ще питання? Щодо того, кому можуть вручити повістку, зараз, будь-кому, вірно? Так, оскільки в нас наразі загальна повна мобілізація, то повістку можуть вручити будь-кому. Випадки бувають, що там повістку вручають особі, яка не досягла 18-річного віку. За загальним правилом зараз військовозобов'язані особи з 18 до 65 років. Тобто, якщо вам не випалось 18 або ви старші за 65 років, тобто ви можете отримати цю повістку, прибути до ТТР-центру комплектаційної підтримки, з'явитися та на цьому все. Тобто сама повістка не
не зобов'язує, наприклад, що мобілізуватися. Тобто це просто уточнення облікових даних. Оскільки спілкуємось із керівництвом РТСК СП, тобто якби люди, як в цього вимагає законодавство, змінився статус у особи, наприклад, троє більше дітей прийшла, повідомила про це, наприклад, стала опікуном особа, прийшла, повідомила про це, то дійсно б і даним військовим РТСК СП було б менше роботи і було б менше таких ситуацій, які виникають, що особа повідомляє про те, що я не буду брати повістку, наприклад, тому що я там маю право на відстрочку від призову, але особи не можуть про це переконатися на вулиці і виручають повістки, люди їх не беруть, складають акти, потім ці акти починають оскаржувати і наражають себе на адміністративну та кримінальну відповідальність в рамках цього, оскільки починають ініціювати, але потім що з цим далі робити, не розуміють, і дійсно, і потім правникам, юристам також складно якось ситуацію підкоректувати, оскільки, наприклад, складення адміністративного протоколу за неявку по повістці, це безпосередньо вже функція РТСК СП. Тобто, якщо даний там керівник вважатиме, що особа з'явилась незаконно, не повідомивши про це, може скласти мій протокол. Потім направити іншу повістку, особа також там проігнорувала, скласти другий протокол, це вже буде підставою для притягнення до кримінальної відповідальності. А таких, так сказати, алібі у особи, яку притягають, не буде. Вона там повідомить, що я не маю права, не маю можливості, або там я не підлягаю мобілізації, але про це не з'явилася, не повідомила, то юридично дана особа буде притягнута до відповідальності. Чи є ще якісь теми та, власне, скарги, справи, з якими до вас звертаються в темі повісток? В плані повісток особисто до нашого центру саме звертаються, як ми вже сказали, по повісткам, виданим в громадських містах, на блокпостах, або, наприклад, саме вже коли особу притягають до відповідальності адміністративної чи іншої. Або також люди звертаються, отримали, йде на вулиці, наприклад, особа отримала повістку і каже, я хочу її оскаржити. Тут слід зрозуміти, що оскарження відбувається з моменту настання якогось рішення чи бездіяльності, наприклад. Якщо бездіяльність, особа отримала повістку, повідомила про те, що не може прибути, захворіла, або інші причини, визначені в законі України повісткові обов'язки військову службу, перелік можна переглянути. Наприклад, керівництво РТСК проігнорувало, тоді це буде, наприклад, вже бездіяльність. І їхнє рішення там скласти адмінпротокол вже буде саме не оскарження повістки, а оскарження саме адміністративного протоколу по притягненню до відповідальності, наприклад, або кримінальної відповідальності. А просто оскаржити отриману повістку неможливо. Я, як юрист, радив просто фіксувати факти. Люди, які видають, якщо ви вважаєте, що це, наприклад, неуповноважені це особи, просити складення акту, даний акт сфотографувати, повістку також можна сфотографувати, і потім вже безпосередньо вирішувати з правниками, там, із керівництвом РТСК СП. Також виникають багато питань, коли особа знаходиться в відрядженні, наприклад, в іншому місці, коли також отримують повістку там в будь-якому місті, повідомляють про це, або, наприклад, ігнорують дану повістку, отримали. Речі, а родичі ж можуть також отримувати повістку чи ні? Що стосується родичів, тут таке питання не врегульовано. Да, якщо є, наприклад, особистий підпис, або, наприклад, отримано кимось членом сім'ї, то тут вже питання буде більш виникати саме до члена цієї сім'ї, який отримав, оскільки якщо у нього було, має довіреність від особи, має право підпису, має право отримати, це одне. Якщо це просто, наприклад, принесли комусь, то дана особа, яка отримала, зобов'язана з'явитися, наприклад, по повістці. Якщо це повістка ініційована іншому члену сім'ї, отримала хтось, то в переважній більшості кому попало, повістки не дають. Якщо, наприклад, якщо це на вулиці, це буде та особа, родичам краще не підписувати повістки.
Родичам краще не підписувати, оскільки вони не мають такого права, наприклад, підписати повістку за когось. Тут питання на сьогоднішній день взагалі не врегульовано. Що стосується отримання повісток в інших місцях, там, в інших містах, то я б також радив, якщо ви отримали повістку, да, ми зобов'язані, як військово зобов'язані, наприклад, чоловіки отримати повістку, але потім... Велике прохання як юриста і для уникнення юридичної відповідальності повідомити про те, що я такий-то, такий-то, на відповідний, да, там, з'явитися, наприклад, необхідно такого РТЦК, там, такого-то, такого-то, а у вас в поїзді ви їдете додому. Повідомте письмово про це, що ви являєтесь військовозобов'язаним, який стоїть на обліку в іншому там, РТСК СП, та ви не маєте змоги прибути у зв'язку з тим, що перебуваєте в відрядженні. Тобто, якщо там виникають якісь дані питання, там, прошу надіслати там, для вирішення ситуації там, на адресу електронної пошти відповідь або іншу якусь, інший якийсь документ. Оскільки люди отримали, розуміють, що, наприклад, їх можуть призвати тільки військкоматом, яким стоїть на обліку, або там мають право на відстрочку від призову, або там заброньовані на період, і ігнорують. А дійсно керівники РТСК СП потім не можуть... зрозуміти, чи була вона проігнорована, чи незаконні існування особи незвичайно незаконні, і, наприклад, складати адміністративний протокол. І потім при там, ситуаціях виявляється, що особа притягнута до адмінвідповідальності, наприклад, і особи починають оскаржувати, а оскаржувати дійсно тут уже таке на вирішення суду. Якщо буде повідомлення, буде все добре. Дякую вам за інформацію. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Юхименко, фахівець системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі. Говорили про те, власне, хто, кому і де має право взагалі вручати повістки, тобто законні умови вручення повісток в Україні. Також хочу вам нагадати, що ми до вас відкриті. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. У нас дуже багато є цікавих проєктів, контенту, новини. Будь ласка, заходьте на наші платформи, знайомтеся. І також хочемо почути від вас зворотній зв'язок. З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».